Сьогодні у випуску Руслана Зайтулаєва засудили до 12 років колонії. Посли ЄС схвалили безвізовий режим для України. Двері Європи для України відкриті. Джамала вийшла заміж. Благословіть ваш життя, ваш шлюб. Це ваш перший документ на все життя. Вітаю, час новин на АТР. 26 квітня, 1154-й день анексії Криму. В студії Софія Абляєва. 12 років в колонії суворого режиму. Російський суд визнав Руслана Зайтулаєва організатором Севастопольського осередку Хізбут Тахрір, організації, визнаної в Росії терористичною. Раніше Зайтулаєв був засуджений до 7 років ув'язнення. За клопотанням прокурора, який вимагав для нього 17 років колонії, Верховний суд відправив справу на новий розгляд. Північно-Кавказький окружний військовий суд в Ростові-на-Дону виніс вирок щодо Руслана Зайтулаєва. Назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок 12 лет в исправительной колонии строгого режима. Срок отбывания наказания исчислять осужденному Зайтулаеву с 26 апреля 2017 года с зачетом его задержания и времени содержания под стражей в связи с данным делом с 23 января 2015 года по 25 апреля 2017 года включительно. Адвокати з вироком не згодні. Он намерен обжаловать его в течение 10 суток. Пока его приговор не засилится, он будет находиться в СИЗО номер 1 города Ростова. Зайтулаєва звинувачують у тероризмі. Кримчанин свою провину не визнає. 22 дні тому він оголосив сухе голодування. Он после заседания также заявил о том, что он прекращает голодовку. Резко ухудшилось его здоровье. Руслана Зайтулаєва затримали в окупованому Криму в січні 2015-го. Звинуватили його в організації Севастопольського осередку Хізбут Тахрір, організації, визнаної в Росії терористичною. Дарина Іванютенко, Заман, АТР. Репресії проти кримських татар в окупованому Криму обговорили на 16-й сесії постійного форуму ООН з питань корінних народів у Нью-Йорку. Перший заступник міністра інформаційної політики України Еміні Джипар виступила в якості представника уряду України. Kırım Tatar vatandaşlarım, saygılı Tamır halklar temsilciler. Selam aleykum. Just last week, Минулого тижня Міжнародний суд ООН в Гаазі зобов'язав Росію відновити меджліс та виконати Конвенцію ООН щодо припинення дискримінації кримських татар. Україна розраховувала на повне виконання рішення суду, проте окупаційна влада Криму їм знехтувала. 31-ша річниця аварії на Чорнобильській АЕС відзначається в Україні. 26 квітня 1986 року на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух. Всесвітня організація охорони здоров'я називає цифру 9 тисяч людей, що загинули внаслідок техногенної катастрофи. Згідно з даними Чорнобильського союзу, загинули і померли від хвороб до 60 тисяч ліквідаторів, 165 тисяч стали інвалідами. Аварія на станції сталася вночі о 1:23. Сьогодні вночі у Києві біля монументу героям Чорнобиля відбулася поминальна церемонія. Посли ЄС ухвалили безвізовий режим для України. Тепер черга за міністрами Євросоюзу. Вони мають схвалити візову лібералізацію для України 11 травня. Після цього відбудеться підписання і публікація рішення в офіційному журналі ЄС. Безвіз набуде чинності через 20 днів після публікації. Двері Європи для України відкриті. Зараз залишилось рішення Ради Євросоюзу на рівні міністрів, і процес завершений.
Металеві підпори, огорожі й дорожні знаки. Так виглядає сьогодні Шулявський міст у Києві. Місяць тому на ньому трапився обвал. Ремонт досі не розпочався. На аварію тоді приїхав мер столиці, обіцяв швидку реконструкцію. Що каже Віталій Кличко тепер, знає Єлізавета Ціріградська. Попереду дорожні роботи, обмеження швидкості 40 км на годину. Ці знаки попереджають водіїв, які в'їжджають на Шулявський міст у Києві. 27 лютого край цього мосту обвалився і пошкодив декілька автомобілів. Робочі тоді загородили місце обвалу. Ці огородження стоять і зараз. В первые сутки как обвалилось. Видели, что-то делали, но реально что? Потом нет, вот поставили вот эти вот решетки. Вроде как перегородили, не ходят, не ездят. Ніхто нічого, ноль. Біля мосту чергує поліцейський патруль. Там, де місяць тому стався обвал, люди переходять дорогу. Да пускай падають. Все одно. Є підпори. Ну що робити? Куди ходити? Іншої дороги немає. Другой раз оглядывается, потому что действительно страшно. Ну, ж все обвалилось, и получается страшно. Шулявський міст, який було визнано аварійним 7 років тому, ремонтувати не почали. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, проєкт реконструкції затверджено. Ремонт розпочнуть у кінці літа. Дороге задоволення. Це буде однозначно більше мільярда гривень, може бути, дойде до 2 мільярдів. І наше завдання – як можна швидко зробити реконструкцію. Тобто чіткої дати все ж таки немає? Дня, місяця, коли почнеться? Зараз документація. Експерти працюють. Я впевнений в тому, що в серпні ми вже можемо виходити вже на місце, починати роботу. Роман Спірідонов, Єлизавета Цариградська, Ельдар Ісматов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Чи повинна Росія утримувати мешканців окупованого Донбасу? З таким питанням до москвичів звернулися журналісти Радіо Свобода. Россия должна поддерживать своих. Тем более, что, наверное, и в Луганске, и в Донецке там наших русских и наших украинцев, наверное, много людей. Каждый, наверное, российский человек в душе, да, любит свою родину. А так как мы родились в Советском Союзе еще и помним это время, я считаю, что мы все братья, да, и вообще мир должен быть на всей земле. Это даже не обсуждается вообще. Поддержка все равно должна быть, в любом случае. Вообще, скорее всего, наверное, внутри страны. Зачем они должны тратить деньги на эту войну? Деньги нужны для народа, прежде всего. Вот, чтобы народ жил хорошо и чувствовал себя достойно. Ну, естественно, не надо. Есть более насущные проблемы. Ну, я думаю, что Россия, оккупанты оккупировали территорию. И Крым оккупировали, и сами виноваты в этом. То есть мы оккупанты, я считаю. Вот не мы, а Путин и его правительство оккупанты. И то, что нас ненавидят, это правильно, это имеет почву и предпосылки. В принципе, везде в мире есть свои проблемы. То есть в том числе и на Украине, и там в Сирии, и где бы... И понятно, что страны, которые не могут сами из них выйти, им нужно помогать. Отрицательно. Я думаю, что если бы не вливание наших денег туда, на Украину, наверное, может быть, ситуация как-то бы поменялась. Джамала вийшла заміж. Українська співачка кримсько-татарського походження Сусана Джамаладінова стала дружиною кримчанина Сейдбекіра Сулейманова. Церемонія нікях, обряду одруження, відбулася у Києві в Ісламському культурному центрі. Як це було? Ельвіна Сідбулаєва. Наречена Джамаловця в білій ніжній і довгій сукні з мережева. Наречений Сейдбекір Сулейманов в національному кримсько-татарському вбранні. В мечеті їх зустрічає імам Саїд
Церемонія одруження нікях відбувалася за мусульманськими традиціями. З обох сторін свідки тільки чоловіки. Спочатку імам запитав благословення у батьків, потім у молодят. Під час нікяху наречений має подарувати нареченій махар – весільний подарунок. Ви обговорювали шлюбний подарунок. Що ми запишемо? Добре. За вашим бажанням. Молоді тричі дали згоду на укладення шлюбу. Оголошую вас чоловіком і жінкою. На весіллі були батьки молодят та рідні. Дідусь Джамали приїхати з Криму не зміг. Привітав онучку через батьків. Дедушка тоже, он, наверное, переживает также вместе с нами это. Ну, вот приеду, все расскажу, все покажу. Он сразу мне сказал, что в любом случае друг другу надо уже уступать. Моя мечта сбылась. Я очень рад за это. И желаю им счастья, и мира, и согласия. Я его люблю. Очень хороший у нас зять. Чтобы они жили. Радостно, безусловно. Радостно, рада за детей. Машаллах. Аллах бахтларын версін. Я дуже щаслива. У мене був син, тепер є донька. Нехай вони будуть щасливі і радують нас. Нехай їх родина буде міцною та щасливою. З Туреччини прилетіла рідна сестра Джамали Евеліна. На весіллі вона разом з чоловіком і донькою. Мы очень ждали, кого же все-таки выберет наша любимая Сусаночка. Слава Богу, çok şükür, достойного жениха выбрала. Дай Бог им счастья, Аллах uzun ömür versin, mutlu mesut etsin. Hep birlikte mutlu yaşasınlar. Церемонія нікях тривала півгодини. Після неї молодята та їх рідні поїхали на весілля. Ільвіна Сідбулаєва, Іслам Пінка, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарської за 45 хвилин. Ефір телеканалу АТР продовжує Бугунь. Будьте з АТР.